Привіт, з вами Imperial Garage, і ми завершили роботу по автомобілю BMW 3-ка в кузові G20. Автомобіль 2019 року приїхав до нас на повний детейлінг комплекс. З самого початку ми повністю відчистили весь підкапотний простір та законсервували його. Зовні відчистили максимально весь автомобіль зі всіма решіточками, відчистили до ідеального стану диски, також дотягнулися і до підкрилок та ходової. Зробили глибоку очистку повністю всього інтер'єру. Ось так гарно тут все у нас тепер виглядає. Все максимально очищено. Шкіра у нас бархатного кольору, можна сказати. Вона матова у нас, так само і кермо. Це все захищено преміальними захисними покриттями. І відполіровані повністю та очищені всі пройомчики на цьому автомобілі. І зовні автомобіль, оскільки це дуже важкий чорний колір, він найгарніший, в принципі, вважається, але дуже сильно зацарапується. Ми його полірували, максимально в ідеальний стан. До речі, ось по цій силочці ви можете побачити, в якому стані був автомобіль. Зараз автомобіль максимально відполірований до ідеального стану. Ми відреставрували на ньому сколи та захистили його крутим керамічним покриттям. І ось так жирно виглядає машинка. Отже, насолоджуйтесь її зовнішнім виглядом. You will never shout and never show your little mouth. You are like a kid with a grown face, man. You will never shout and never show your little mouth. You are like a kid with a grown face, man. Wanna scream, wanna fight.